На тлі виведення американських військ Туреччина почала активно стягувати до кордонів Сирії важке озброєння. Так, Анкара готується до наступальної операції проти курдських загонів. Відтак, у конвої, який рушив у напрямку сирійського міста Мандбіч, у ніч проти неділі танки, гаубиці, кулемети і автобуси для командування. Загалом перекинуто близько сотні транспортних засобів. Частину озброєння розташують на кордоні, ще частина попрямує до Сирії. Операція наразі на стадії підготовки. У регіоні ще базуються американські військові. Відтак Туреччина пообіцяла США відкласти свій наступ на пізніший термін.